Борілевич Віктор, лікар-анестезіолог першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Олена Вітер, відома як ігуменя Іосифа, настоятелька греко-католицького монастиря Ордену студитів та членка ОУН. Її ім'я першим з'явилося в саду праведників поруч зі словом «Україна». Заарештована НКВД в 1941 році, засуджена до смертної кари. Вона дивом пережила масові розстріли ув'язнів у тюрмі у Львові. У роки німецької окупації у львовському сиротинці, що знаходиться під її опікою, переховувала від нацистів єврейських дітей. Олена Вітер стала першою, але не єдиною праведницею з нашої країни. Інших записували громадянами Польщі чи СРСР. Отримуючи звання, вона наполягала, що саме Україна була зазначена як її батьківщина. Понад 2,5 тисячі українців присвоєно звання праведника народів світу. Пам'ятаємо, перемагаємо.